Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 12 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Сквер громади створили в Чемерівцях. У центрі викладеної бруківкою алеї є камінь «Магдебурзьке право» та плити з написами назв 34 населених пунктів об'єднаної територіальної громади. Ще 8 таких каменів залишаються безіменними, розповідає Юлія Повар, заступниця Чемеровецького селищного голови з гуманітарних питань. З її слів, саме стільки сіл в майбутньому планують доєднатися до Чемеровецької ОТГ. Центральна плита, вона називається «Магдебурзьке право», якщо ми пройдемо далі, врядуємо разом. Чому так? Тому що з давніх давен, ще з 1500-600-х років, саме три села, які були на нашій території, мали ось це «Магдебурзьке право». Це були села Черчі, Збриж і Чемерівці. Ну і тому якби логічно, що центральна плита «Магдебурзьке право» об'єднала навколо себе усі села. Заступниця голови розповідає, відколи сквер відкрили, жителі Чемеровець схвально відгукуються про цю ініціативу працівників селищної ради і приватних підприємців, які долучилися до облаштування зони відпочинку. Росли старі клени, горіхи, люди просто собі ходили, збираючи ці горіхи, і такої якби зони відпочинку тут не було. Було багато нарікань, навіщо вирізати зелені насадження, але коли люди побачили, що ми їх оновили, осучаснили, тут є зона Wi-Fi, тут зручно відпочивати, очікувати когось, зустрічатися. Тому якби ідея оновлення скверів прижилася, і в майбутньому ми плануємо ось так рухатися в цьому напрямку до завершення цієї центральної частини і переключитися уже на прилеглі території. Повну вартість облаштування алеї скверу не підраховували, каже Юлія Повар, бо до створення зони відпочинку долучилися благодійники, місцеві приватні підприємці, які виготовили лавки, ліхтарі і надавали бруківку. 68 викликів надійшло за ніч на службу 102 від хмельничан, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. Зі слів інспекторки, стосувалися вони галасу в нічний час, поєтик в громадських місцях і сімейних конфліктів. У Хмельницькому патрульні виявили одного водія, який кермував з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода. Загиблих і травмованих немає. Не було дорожніх пригод і на двох автошляхах, які обслуговує патрульна поліція – Н-03 Житомир-Чернівці та М-12-3 Знам'янка. Патрульні зафіксували 71 випадок порушень правил дорожнього руху. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося 8 дітей, повідомила чергова акушерка приймального відділення Тетяна Симчишина. Це 4 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми – 490 грамів. 15-річні хмельничани Всеволод Клімов та Аліна Гончар стали чемпіонами світу з греплінгу в столиці Азербайджану. Аміна, вихованка тренера Дмитра Павлюка, крім золота, здобула ще й бронзу в змаганнях юніорок. Вихованець тренера Олексія Жижанова Всеволод Клімов став переможцем у категорії кадети. На тренуванні цього спортсмена побували й ми та розпитали про його першу в житті перемогу на світовій арені. Бій за вихід у фінал чемпіонату світу Всеволод Клімов провів зі спортсменом із Казахстану, чемпіоном своєї країни та першим номером в категорії 73 кілограми серед казахських кадетів. Ми з ним боролися в 3 хвилини, але в кінці я його виграв достроково задушливим прийомом. 15-річний Всеволод Клімов займається єдиноборствами 9 років. За цей час виконав нормативи кандидата в майстри спорту з дзюдо і греплінгу. Його тренер Олексій Жижанов каже, саме прийоми дзюдо допомогли виграти фінальну сутичку суперника з Азербайджану. Всеволод більш дзюдоїст, а греплінг – це для нього нове таке, новий вид спорту, і він використовує дуже багато техніки кидків. Самим греплерам дуже важко боротися з такими спортсменами, які вміють кидати зі стійки. Фінальний переможний бій, каже тренер, гуртом дивилися онлайн у Хмельницькому. У нас було тренування з старшою групою, і ми всі разом, всі команди дивилися за тим, як наш Всеволод стає чемпіоном світу. Підготовка до чемпіонату світу у Всеволода розпочалася в квітні. Я тренувався по 3 рази в день. Це один раз зранку, пробіжка 5 кілометрів, потім ранішнє тренування теж йшло або на серце, ну, на кардіо, або на витривалість. І вечірнє вже було як партер або піше дзюдо. У мене були майже всі умови,
оскільки в інших клубах близько такої можливості немає. Всеволод – перший вихованець тренера Олексія Жижанова, який здобув звання чемпіона світу. Хлопці займаються вже 9-й рік, от за 9 років, це мій перший набір дітей, за 9 років ми виховали першого чемпіона світу. Я ще ніколи не перемагав на змаганнях такого великого, високого рівня. Те, що я поставив собі таку планку, це дуже добре, оскільки я її вже не маю права опустити нижче. Я буду займатися так старанно, як я її займався, і добиватися, мені здається, ще більших висот. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. За кілька секунд ефір Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8:30.